Мене звати Олександра Дрік, я представляю Центр громадянських свобод. Це правозахисна організація, яка працює зараз в Києві. Із початку повномасштабного вторгнення Центр громадянських свобод став співзасновником ініціативи «Трибунал для Путіна», яка документує злочини, вчинені російською армією в Україні. Станом на сьогодні таких злочинів задокументовано близько 27 тисяч. І це 30 різних типів злочинів, які включають руйнування цивільної інфраструктури, вбивства, тортури, розграбування окупованих міст і так далі. Ці злочини ми не просто документуємо, але ми адвокатуємо відповідальність за них. Тому ми працюємо як з національними правоохоронними органами, так і з міжнародними інструментами і інститутами, такими як Міжнародний кримінальний суд, Євроюст, мережа геноциду, Рада Європи, ОБСЄ, ООН. Всі ці майданчики ми використовуємо для того, щоб розказувати про злочини з одного боку, а з іншого боку фіксувати все в офіційних документах і співпрацювати з тими органами, які компетентні розслідувати ці злочини для подальшого притягнення до відповідальності. Однак, станом на сьогодні, ми розуміємо, що немає в світі такої інституції, яка може притягнути до відповідальності найвище політичне і військове керівництво Росії за злочин агресії. Тому що цього немає в юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Вони не можуть розслідувати цей злочин, попри те, що він записаний в Римському статуті, яким регулюється діяльність Міжнародного кримінального суду. І немає відповідно можливості притягнути російське керівництво до відповідальності за цей злочин. Тому ми підтримуємо урядову ініціативу по створенню трибуналу конкретно по агресії, тому що це мають бути паралельні напрямки. Поки ми співпрацюємо з правоохоронними органами, міжнародними, національними для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності і потенційного геноциду, має також відбуватися встановлення механізму для притягнення до відповідальності за злочин агресії. І цьому присвячена наша поїздка, це поїздки по кількох столицях. Ми були в Парижі, зараз ми в Берліні, далі у нас буде Вашингтон і Лондон. І всюди ми спілкуємося із представниками парламентів, зокрема, для того, щоб вони підтримали ідею створення трибуналу по агресії. Є кілька способів, як ми можемо співпрацювати з правоохоронними органами інших країн. По-перше, є так звана Joint Investigation Team, спільна група розслідування, яка була створена Євроюстом, і в яку входять представники прокурори тих країн, які долучаються до розслідування. Є також інструмент так званої універсальної юрисдикції, відповідно до якого місцеві правоохоронні органи в кожній окремій країні можуть відкривати, розслідувати справи. Вони також можуть співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом в цих розслідуваннях. Ми, як громадянське суспільство, можемо надавати інформацію, що ми, власне, і робимо на відповідні запити, яка може бути використана для проведення певних розслідувань. На цьому етапі наша роль як документаторів полягає саме в тому, щоб встигнути зафіксувати всі ці факти, які правоохоронні органи в подальшому можуть використати.